У мерії нагородили кращих авторів картин на новорічну тематику, які виставлялись в холі міської ради. Це вихованці художніх та мистецьких шкіл Вінниці. За перше, третє місце художникам подарували професійні фарби, всім іншим подякували дипломами. Нагороди вручали Дід Мороз та Снігуренька. Будемо підводити підсумки конкурсу «Малюємо новорічну Вінницю». Прес-служба Дідуся Мороза доповіла, що на виставці «Малюємо новорічну Вінницю» було представлено понад 30 робіт, які вразили нас Дідусем Морозом та всю нашу команду технікою виконання, майстерністю та креативністю підходу до виконання даних робіт. У нас створено професійне журі, в яку входять представники національної Вінницького осередку національної спілки художників, а також наш директор музею Коцюбинського, заслужений діяч мистецтва України Федір Панчук. За зайняте друге місце нагороджується Вінницька Берегиня. Картину я захотіла намалювати, тому що я так ображаю Вінницю. У мене називається картина «Вінниця, ну, оберіг». Це образ ангела, який охороняє нашу Вінниччину. Тому що оберіг, він дуже, хтось охороняє наша башня, як головний оберіг. Сьогодні я отримала фарби та пензлики. Я намалювала картину «Чарівна Вінниця». На ній зображено вікно у Вінниці. Обиски наших будинок. І біля цього вікна яблука, годинник і свічка, і пташка. Отож, підсумки новорічної виставки 2012 року підведені. Але, за словами працівників Департаменту культури, святкові заходи в холі міської ради продовжуватимуться і надалі. Для цього сюди спеціально купили ось цей рояль. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».